робота або самозайнятість. Тепер одному з батьків держава пропонує компенсацію за витрачені кошти на послуги няні. Мова йде про проект «Муніципальна няня», який діє місяць. У районах області є перші заяви до управління соцзахисту. Одними з першопрохідців стали жителі Красилова. Перше звернення до управління за відшкодуванням послуги «Муніципальна няня» до управління надійшло 4 березня 2019 року. На даний час два звернення. В обласному соцзахисті кажуть, фінансування проекту здійснює держава. Розмір компенсації становить 1626 гривень на місяць. Кошти вони є на сьогоднішній день. У разі, якщо будуть такі звернення, будуть відповідні нарахування і в подальшому відшкодування протягом одного місяця з дня звернення громадянина. Хмельничанка Наталія Четверик допомагає доньці доглядати за онукою. Про виплати на няню знає зовсім мало. Так, я чула по телевізору, що можуть давати кошти приблизно там 1500 на няню. Наталія Кужушко, мама півторарічного сина, каже, від послуг няні не відмовилась би. Проте питання ціни. Наскільки мені відомо, година роботи няні погодинна коштує, здається, від 50 гривень. От треба порахувати тепер цю суму, розбити, скільки годин реально можна таку няню запросити. Соцзахист працює з батьками, і головною умовою від держави є договір, складений між ними та нянею. Відповідно, няня має оформитись фізичною або юридичною особою-підприємцем. Дані громадяни можуть бути на другій групі, це 15%, і на третій групі. Третя група – це 5% від оборота без ПДВ. Якщо особа оформлена на другій групі підприємницької діяльності, а саме денний догляд за дітьми, то фізична особа-підприємець повинен сплачувати. Єдиний податок, сума якого в цьому році становить 625 гривень 95 копійок, та єдиний соціальний внесок, а це 918 гривень 6 копійок. Сумуємо цифри, виходить 1544 гривні 55 копійок. Фактично держава пропонує компенсацію за податки. Вадим Маруняк додає, обмежень щодо того, що мама може працювати на роботі або бути самозайнятою, немає. Це її власний вибір. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.